На 13 тисяч осіб зменшилась кількість мешканців Чернігівщини за минулий рік. На 1 грудня 2018 року чисельність населення області становила 1 мільйон 200 тисяч осіб. За даними Державної служби зайнятості, кількість зареєстрованих безробітних на кінець року становила 11 800 осіб. З них допомогу по безробіттю отримували майже 83%. Середньомісячна номінальна заробітна плата зросла на чверть порівняно з 2017 роком і становила 6 904 гривні, інформує Головне управління статистики у Чернігівській області.